Попередити поширення уханського вірусу – одне з основних завдань влади. Попри небезпечність COVID-19, чиновники продовжують грати в політику. 13 березня Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, зважаючи на критичну ситуацію в Чернівецькій області, ухвалила непопулярне рішення. Оскільки вірус поширюється швидко, непомітно, відомі єдині застереження – це обмежити контакти великих груп людей між собою. Тому так само у цьому напрямку ми повинні розуміти логіку рішення припинити рейсові автобусні сполучення між районними центрами нашої області та обласним центром. Ба більше, рекомендували також призупинити рух громадського транспорту і у Чернівцях. Проте мер Каспрук проігнорував цю рекомендацію, поставивши в приклад інші держави. Нам треба забезпечити регулярний рух громадського транспорту, і він буде працювати, якщо не буде інших вказівок чи розпоряджень зі сторони центральної влади. В Італії сьогодні громадський транспорт і в інших країнах, де набагато більша кількість захворівших, і громадський транспорт працює. І тільки після того, як кількість хворих буковинців досягла 10 людей, мер схаменувся. 18 березня на маршрути не виїхали тролейбуси та маршрутки. А з 19 березня ЧТУ почало підвозити на роботу медиків, працівників житлово-комунальної сфери, правоохоронців та інших робітників, які забезпечують життєдіяльність міста. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.